Добрий день. Добрий день. Ну, мала, витягни руку. Так. Опусти пальці. Опусти пальці. Опусти пальці. А тепер розверни. Розверни долони догори. Так. Розслаб, розслаб пальці. Пальці розслаб. Дивись крізь пальці. Дивись крізь пальці. Опусти пальця. Опусти середнього. Ну, що ти бачиш? О, бачу. Бачу. Сірого, кволого чоловіка. Так. Який йде за возом. Прив'язаний налигачем. Обличчя сіре. Ой, бо. Він весь обдертий. Все, вже починаєш бачити. Тіло покрите пилом. Він плаче, тітонько. Що воно? Біда того чоловіка. Кожен тягне за собою на налигачі власну біду. То давайте скажемо йому. А чи він просив тебе? Ніколи не роби того, чого тебе не просять. Не всі люблять, щоб їм на їхню біду показували. І є один неприступний закон, доню. Ми, чарівники, можемо багато бачити, але мало діяти. Не наша воля змінювати світ. Але ж для чого нам тоді бачити? Щоб людям утіху давати. Втішеній людині легше в світі жити.